Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо таке гарне свято, непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, Святою Анною, в якому особливо почитаємо нашу Небесну Матір, яка мала особливу ласку у Бога бути непорочно зачатою, тобто вільною від первородного гріха. У книзі «Буття» Господь звертається до сатани: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Вона розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вип'ястися йому п'яту». У Святому Письмі знаходимо таку цитату: «Ніщо нечисте не може увійти чисте». Якщо би Марія мала найменшу пляму гріха, у ній би не міг оселитися Спаситель світу. У Святому Письмі знаходимо наступну цитату, звернену до Ісуса, який говориться про Марію: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». У 1854 році папа Пій IX оголосив догмат про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. Свята Богородиця з'явилася святій Бернадетті у Люрді у 1858 році, і свята Бернадетта запитала Богородицю, хто вона така, на що Марія відповіла: «Я непорочне зачаття». У сьогоднішньому святі також згадується свята Анна, матір Пресвятої Богородиці, яка у своїй неплідності ревно молилася з твоїм чоловіком, святим Йоакімом, щоб Господь їх обдарував дитиною. І Господь на старості їхніх років послугає їм Марію. Є така одна історія. Одне священне подружжя довший час не мало дітей. Вони вирішили ревно молитися і ще й всиновили дитину. І тільки після цього у них стали народжуватися діти. У Святому Письмі знаходимо ще таку цитату: «Ось бо жінка одягнена у місяць і зорі, і на голові її вінець із 12 зір». Диявол, він боїться Марії, він перед нею трясеться. Пресвята Богородице, заступайся за нас і будь при нас в кожній хвилині нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!